Цього року з міського бюджету виділені кошти в сумі 2 мільйони гривень. За ці кошти закуплено, проведено тендер. Відбувся тендер, є переможець, який вже на сьогоднішній день здійснив поставку на підприємство 206 контейнерів. Ціна одного контейнера 9606 гривень. Контейнера на сьогоднішній день знаходяться на підприємстві. Силами працівників підприємства ми здійснюємо їх збирання, оскільки вони абсолютно в розібраному стані. Думаю, найближчі 2 неділі ми проведемо їх в належний стан і будемо розміщувати, розставляти по місту.